Суцільні вибоїни, відкручені гвинти та піддони замість спецпокриття. А на частині споруди позаду відсутнє захисне кріплення, всередині ж купа сміття. Отакий нині вигляд має скейт-парк на площі Богдана Хмельницького в Ужгороді. Нагадаємо, відкрили його у вересні 2022-го за програмою громадського бюджету Ужгорода. І за ці роки покриття зазнало суттєвих пошкоджень. У міській раді зазначають, ще влітку виходили із комісійними оглядами на об'єкт і склали відповідний кошторис. За попередніми даними, вартість матеріалів на відновлення – 124 тисячі гривень. Ми зв'язалися з постачальниками даного обладнання або деталей до даного обладнання. Виявилося, що це єдиний постачальник, який постачає саме з такого композиту даний матеріал покриття. Станом на сьогодні вже проведена закупівля комунальним підприємством КШЕП, укладений договір, всі рахунки знаходяться вже в казначействі. Після оплати 10-денний термін постачальник нам гарантує поставку даного обладнання. Це будуть листи, повністю заміна їхньої основи. Під цими листами, що є пошкодженими станом на сьогодні.